Коли біль у горлі заважає, Зіпелор спрей допомагає. Це проект «Супермама». Тут четверо кардинально різних матусь щотижня демонструють, що навіть коли доводиться повставати з руїн. Тут був приліт міни. Тут був прильот міни. Саме вони найкраще дбають про своїх дітей. Настільки в нас сильна країна і люди, це мене дуже-дуже надихнуло. Цього тижня змагаються матусі з Києва. Сильна і незалежна мама Катя. Я розлучена і сама виховую діток. Яка і без чоловіка знає, як виховати трьох синів. Мені хочеться довести чоловіка, що одна жінка може підняти на ноги трьох дітей попри все. Мама за гігієну Олеся. Я викладаю в Національному медичному університеті предмет «Гігієна та екологія». Яка для чоловіка та двох синів будує лагідний матріархат. Я королева в своїй родині. Те, що робить мама, це треба цінувати. Мама – артистка Таня. Я солістка гурту «Made in Ukraine». Ми маємо 10 альбомів та були з концертами по всій Україні. Яка у перервах між гастролями ледь знайшла час народити двох дітей. На гастролях вони завжди зі мною. Сплять в готелях, обідують в моїх гримерних. Та мама – міс каприз Ніна. Моя донька балована, назвала себе міс каприз, і я виконую всі її забаганки. Яка на вимогу доньки активно просуває її зіркову кар'єру. Куплена пісня не одна, і кожна пісня до 3000 доларів. Матусі вже дізналися, як Олеся залюблює своїх дорослих синів. Вона занадто багато за нами приглядає. Невже не видно по мені, що я вже дорослий, до мене як потрібне інше ставлення? Він скористався нагодою докричатися до мами. А Тетяна розповіла, що життя в родині артистки і продюсера. Коли я вже була вагітною другою дитиною, навіть було 4 концерти за новорічну ніч. Не таке гламурне, як здається. Я пашу як коняка. Я свою зарплату в очі не бачила. Ви класно влаштувалися. А зараз шик і блиск свого заможного життя покаже сильна та незалежна мама Катя. Мене звати Катерина, мені 31 рік, в мене 3 діток. Тимофій, 8 рочків. Дамірушка, 6 років. І Давідушка, 2 рочки. Я розлучена і сама виховую діток. На цьому. Старший син Тимофій, в нього дуже складний характер, він впертий, непосидючий. Середній син Дамірчик зараз готується до школи. Давідушка – це моє сонечко. Ой! Він дуже розвинений на свій вік, це унікальна дитинка. Я сильна і незалежна мама. У мене є власний бізнес, торгові точки з мобільними аксесуарами по місту Києву та Бучі. Я дуже багато працюю, щоб дати своїм діткам все. Я роблю замовлення, що ще треба додати? Я скину вам список, я там накидав вкратце по чеклам, там, по тримачам, по зарядкам, що взагалі потрібно. Я навчилась все делегувати. У моїх дітей є няня, водій і вчителька, яка займається з дітьми і робить з ними уроки. Кажи, будь ласка, діти зібрались? Поїли? А зараз водій під'їде, 10 хвилин, будь ласка, підготуй їх. Я супермама, тому що сама виховую 3 хлопців. Мені хочеться довести всім, а особливо чоловікам, що одна жінка може виховати та підняти на ноги 3 дітей попри все.
Та чи переконає Катя в цьому хоча б трьох інших матусь, які, до речі, вже прибули у Гостомель за адресою, яку Катя їм скинула? Привіт, дівчата! Дуже рада вас бачити у себе вдома. Дуже гарно виглядаєш. Дякую. Катя на таких величезних шпильках, в такому розкішному вбранні, просто як королева. Катюш, це твій будинок? Так, це мій будинок. Ці місця розруха, і дуже важко було згадувати і бачити це наяву. Як ви це пережили? Ви були тут? 24 лютого я встала від взривів. Над моїм домом просто пролетіло в сторону аеропорту 11 літаків. Це було дуже страшно. Все горіло, були взриви. Кожні 5 хвилин. Все гучніше, гучніше, і вже просто нерви не витримували. Мій середній син аж до рвоти. Моя дитина так боялась цих взривів. Ну, це жахлива травма для дитини. Син старший бачив ракету. Я розуміла, що тут неможливо більше залишатись. Я свого чоловіка, ми вже не жили разом, але я його дуже благала вивезти. Чоловік нас вивіз. Ми їхали, чесно, я закрила очі дітям вуха, і я просто молилася, тому що я не вірила, що ми виїдемо. Ми вже чуємо гул танків. Колона почала гражданські автомобілі розстрілювати. І чоловік розвертається. Я не знаю, куди він їхав, який, просто я вже все. Я попрощалась з життям. Ми їхали на зустрічній полосі. Летіли вертольоти, їхали танки. На ній троє дітей. Я не знаю, як вона витримала все це. Ну, це шок, шок. Ми виїхали в село, тут неподалеку, 150 кілометрів. Я прожила в селі 3 тижні. Дітей та маму залишила в селі. Я повернулася до Києва. Все своє життя почати заново. З 25 лютого я жила з думкою, що я втратила все. І автомобілі, і дім, і речі, повністю все. Як тільки звільнили Гостомель, я зразу ж приїхала сюди. Ти одразу з дітьми приїхала чи ні, сама? Ні, тільки сама. Півтора місяця сюди не запускали людей, тільки військових. Ну, я дуже їх попросила, і вони мене завели. Я бачила цей жах. По дорозі просто чемодани, коляски, іграшки. А біля мого дому була машина, вона просто була розстріляна з надписом «Діти». Тому я вдячна Богу, що ми живі. Мені страшно думати про те, скільки людей там загинуло. Я не розумію, чому вона так хотіла туди повернутися. Скажи, будь ласка, а що взагалі було з будинком? Що ти побачила, коли повернулася? Коли я зайшла в двір, цього забору не було. Тут був приліт міни. Тут був прильот міни. Я зайшла на перший поверх, і я просто стояла. Нема вікон. Я знімала це все, можу вам показати, в якому стані був будинок. Перші секунди, коли я заходжу додому. Це грязне, брудне, розбите, розтрощене, все в тріщинах. Там не було комунікації, я возила з собою воду, тряпки і потихеньку все сама вбирала. Оскільки я не робила генеральну уборку, я постійно знаходжу скло. Це моторошно, коли ти згадуєш. Повертають студію. Я думала, що я не зможу тут жити. Була думка мені продати дім. Але коли я бачила, як люди самі виходять, замітають вулиці. Настільки в нас сильна країна і люди, що так швидко воно почало оживати. І це мене дуже-дуже надихнуло. Ми почали ремонтувати дім, не дивлячись на те, що тут було. Я хочу жити в цьому будинку, це наш будинок, це наше життя. Молодець. Я Катю розумію. Я за те, щоб все ж таки відбудовувати свій дім. Спогади треба перекривати позитивними емоціями. Як давно ви сюди повернулися з дітьми? Вони влітку приїхали. Коли в домі вже закінчився ремонт і можна було жити. Далі Катя запрошує матусю оглянути її відновлений будинок. В
будинок, звичайно, шикарний. Скло біле-чорне, дуже стильно там, охайно, чисто. Зразу видно, що в нього вкладено величезні кошти. Тут 200 квадратних метрів, 3 поверха, 4 кімнати. Третій поверх – це старші діти. На другому – кабінет. Кімната самого молодшого синочка. І моя спальня. Бачачи твій прекрасний такий зовнішній вигляд, може скластися різне враження, де в тебе взявся цей будинок. Чоловік тобі його купив. Ніна не відкрила мені Америку, я вже звикла чути, що я схожа на якусь утриманку, або це мені хтось подарував. Дівчата, в мене є свій бізнес, я займаюся мобільними аксесуарами. У мене на цей час працює 8 точок, до війни було 11. І вже, Катюша, цей бізнес приніс тобі такі статки, щоб ти змогла так купити і облаштувати такі будинок. Так. То скільки в тебе виходить дохід? 5-6 тисяч доларів. Я працюю дуже багато. З 8 години ранку це по телефону. З 10 виходжу на роботу і до 10 вечора. Були моменти, коли я 30 днів робила, просто без вихідних. Якщо ти з 8 до 10 бізнес-вумен, то де тут місце дітям? Я все делегую. У мене є помічники. Водій, котрий може забрати дитину, привезти зі школи. І вчителька, котра займається з дитиною домашнім завданням, додатковими заняттями. Якщо вона на це заробляє і може собі дозволити, я тільки за помічників. У мене є няня. Скільки часу вона проводить з дітьми? Няня в мене проживає. Коли я приїжджаю, то дітки вже сплять. Уїжджаєш, я так розумію, дітки сплять. Ввечері та сама історія. Да? Дітки залишаються без твоєї уваги. Для мене це трошки незрозуміла ситуація, тому що, ну, в принципі, треба ловити ці моменти, кладати дітей спати, да? Дізнатися, що в них було за день. Я нічого не пропустила, не перший шаг, не перше слово. Я бачу, як діти мої ростуть. Няня неділю вона живе зі мною, неділю вона їде додому. А той тиждень, коли няня відсутня, хто з дітками? Вони їздять зі мною по роботі. Весь тиждень я проводжу з дітьми. Брати дітей з собою на роботу не означає проводити з ними час. Якщо у вас такий щільний графік, як у Катерини, потрібно компенсувати малечі нестачу уваги. Це має бути хоча б один день на тиждень, коли ви повністю поринаєте в їхнє життя, без відволікань на роботу. І в цей день мають входити спільні ігри, вкладання спати, обійми та розмови з кожним з дітей сам на сам. Так ви збережете довіру до себе та міцний зв'язок. А у ваших дітей будуть позитивні спогади про ваші стосунки, здатні перекрити ті прогалини, коли ви зайняті. Як ти встигаєш прибирати такий величезний будинок? Я дуже люблю, коли все чисто, тому ввечері, навіть коли я дуже-дуже втомилася, ну, мені потрібно все прибрати, і тоді я спокійно буду спати. Один раз на два тижні в мене є прибиральниця. А хто займається готуванням їжі? Я люблю дуже готувати, це моє хобі, тому якщо в мене є вільна година, я від цього получаю задоволення. Як ти себе відчуваєш? Ти спиш реально з того, що ти розказуєш, 4-5 годин на добу? Ну, 5-6. Я лягаю спати, частіше всього це час ночі. І як тобі? Ну, вже звикла. Спати 5 годин – це ненормально, це просто фізично неможливо, це повне виснаження організму. Чи варто так страждати, стільки брати на себе зобов'язань, стільки брати роботи? Мені здається, якщо б ти навіть в половину зменшила свій дохід і свою роботу, то і дітям було б нормально, мені здається, їм всього вистачає. Дом я оформила, і він в мене в кредиті. І я не маю опустити руки, щоб дітям було де жити. Видно по ній, що вона дуже втомлена. Мені здалося, що вона робить зусилля над собою, проживаючи таке життя. Саме такий ритм життя може призвести до емоційного вигорання, до професійного вигорання. Як наслідок, це депресія. У мене такого не буде. Я така людина, що в мене є ціль, я до неї йду. Це такий стан, який контролювати дуже важко. Вигорання – це важкий стан фізичного, розумового та емоційного виснаження. Воно виникає на тлі тривалих перенавантажень, монотонних завдань і завищених вимог до себе.
Вигорання не приходить одразу, а накопичується з часом, і часто люди помічають проблеми, коли вони вже перевтомлені. А у важких випадках може розгорнутись депресія. Аби витримувати шалений ритм, потрібно, по-перше, від 7 до 9 годин сну. По-друге, збалансований раціон, багатий на вітаміни групи В, які корисні для нервової системи. По-третє, фізичні навантаження, під час яких виробляється ендорфін – гормон радості. Тож, якщо ви багато працюєте, виділіть у своєму графіку час на відпочинок та турботу про себе, як на ще одну чи на найважливішу справу. А зараз у щільному розкладі Каті якраз час для знайомства гостей із дітьми. Привіт! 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 Дівчата, знайомтеся, мої хлопчики. Світленькі такі, на Катю не схожі, але між собою всі дуже подібні. Наймолодший Давід, 2 роки і 3 місяці. Середній Дамірчик, йому 6 років, в цьому році йде 1 клас. І Тимофійчик вже в 3 класі. Навчається в ліцеї, йому 8 років. А Катюша, скажи, чим дітки захоплюються? Тимофій і Дамірці ходять в басейн і в художню школу. Коли почалась війна, старший син дуже начав цікавитись географією. В нього є свій глобус. Україна. А ще яку країну ти можеш показати? Росія. Білорусь. Вони на нас напали. Хлопці, а яка із іграшок ваша улюблена? Хто якою грає? Я оцією. Великий дрон. Щоб бомбити Русь. У мене вертольот літає, ракети пускає, захищає Україну. Вони почали грати війнушки. Я купила їм іграшки військові, і улюблена гра – це Росія проти України. І, звичайно, Україна перемагає. Молодці! Діти і так травмовані війною, а Катя ще додатково купляє військові іграшки. Ще більше вселяє в психіку дітей, що війна продовжується, війна з нами. Мені зрозуміло, чому у хлопців такий набір іграшок, адже старший Тимофій у свої 8 років усвідомлює, що таке війна, та вчить грати в неї молодших. Не забороняйте дітям грати у війну, якщо в них є у цьому потреба. Так вони можуть переживати всі ці події, але не варто заохочувати та купувати такі агресивні ігри, якщо у дитини немає на це запиту. Це може перезбудити психіку та викликати зайву тривожність. Найкраще не фокусуватись на таких іграх та поступово обережно пропонувати інші види занять і розваг. Давідік, подивись, яка в мене є книжечка. Тут є сонечко? Є сонечко! А чи є тут черепаха? Катя, він знає кольори вже? Так. Покажи мені, будь ласка, де синій колір? Правильно. А де жовтий колір? Там. Зелений. Точно. Давід дуже шибужний хлопчик. Цікавий. Відкритий до спілкування. Розвинутий на свій вік. Гарна дитина. Катюш, ти заспокоїш його? Так, добре. Менший хлопчик втомився з нами спілкуватись, почав плакати. Пішли спати. Все, йдемо, йдемо. Катя трохи розгубилася в цій ситуації. Дівчата, дякую, що почекали. А чи застосовуєш ти до дітей якусь систему покарань, коли вони не слухаються? По-різному я наказую. Старша дитина і середня люблять гаджети. У нас гаджети тільки 2 години на день. Якщо ми не слухаємось, то мама цей час що робить? Забирає. Дамірчик, скажи, будь ласка, а ти вже готовий до школи? Так. А для чого потрібна школа, ти знаєш? Навчатись. А давай ми з тобою спробуємо порахувати від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ти умничка. До
Радамір займається з вчителькою Тимофія, готується з нею до першого класу. Я вважаю, що цим повинен займатися професіонал. З вчителькою вони дрібну моторику розробляють, він вже починає писати букви. Радамір, скажи, будь ласка, а ти тільки букви знаєш, чи ти вже можеш читати по складам? Трішечки. Радамір, дивись, я тобі принесла книжечку, дуже гарна, про піратів. Я ну, прочитай мені щось. Назву прочитай. Назву прочитай. Пірати. Пірати. Так. Дівчата, він дуже соромиться. Ми зараз тільки переходимо всією родиною на українську мову, і дитині дуже важко переключитися. Ага. І до нас прийшла вчителька. Відведу Дамірчика до вчительки, а ви можете поспілкуватися з моїм старшим сином? Добре? Пішли. А ким ти хочеш стати, коли виростеш? Пожежником. Або космонавтом. Ого! Там красиві планети. Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон, Меркурій, Венера. А чим Сатурн відрізняється від інших планет? У нього є кільця. Так. Географія, да, астрономія. Молодець, обізнаний. Йому дуже подобається астрономія, він сам може щось там в Ютубі знаходити, дивитись. Тимофійчик, як ви з мамою проводите час? Їдемо в піцерію, в дитячу кімнату. Яка взагалі в тебе мама? Добра. Чи буває, що кричить? Буває. А за що? Я не хочу їхати по магазину. А що ти хочеш робити? Або з Давидом і з Даміром гратися, або подивитися телевізор. Ходити з дітьми по магазинам та відводити дітей в дитячі кімнати – це не спілкування з дітьми. Тимофійчик, а де твій папа? У мене нема тата. Вже більше року не бачились і не розмовляли. Посварились мама з татом. Коли я прийду в школу, мені було соромно, тому що тато, всіх є тато, в мене нема. Тато не забирав вона разу. У тата інша тітка. А ти хочеш з татом більше спілкуватися? Так. Ти мамі про це казав? Ні. Якщо я навіть скажу, тоді тато просто не візьме слухавку. Я б на місці Каті не розповідала такі дрібниці, як він не бере слухавку. У нього з'явилась інша тьотя. Я б краще придумала, що він в космос полетів. Чесне слово, скажи, що він помер. Нехай діти звертаються до Бога. Скажуть, ой, там ангел-охоронець, мій батько, він на небі. Не варто казати дитині, що її батько помер, якщо він живий. По-перше, вона відчуватиме втрату, а це може бути психологічною травмою. По-друге, що ви будете казати, коли дитина подорослішає, взнає правду, чи коли батько з'явиться? Обман точно не покращить ваші стосунки. Краще обережно говорити дитині стільки правди, скільки зможете. І не страшно сказати, що у тата хтось з'явився. Найголовніше, як ви це кажете і пояснюєте. Схоже, Катерина ображена на свого колишнього чоловіка і цю образу вилила в пояснення старшому сину. А діти в такому віці, як Тимофій, щитують емоцію батьків і переймають на себе їхні почуття. Скажи, Тимофійчик, а братики твої молодші, у них теж твій тато? У Даміра так, а Давид ні. Я не чекала, діти схожі один на одного. Я вважала, що в них один батько. А як до вас ставився тато Давида? Завжди кричав, Коля. На Давида ні, а на нас так. А бив він вас? Так. Просто шок. Як Катя могла допустити, щоб били її дітей? А ти мамі щось казав? Мама казав. Захищала вас? Так. Не хотіла повертатися, тому що... Тут був... Був Коля. А де ти був? Готель. Вона, коли він починав сваритися, вона забирала всіх діток вас. І ви уїжджали, так? Так. Правильно робили. Вони завжди вночі сварились. Я завжди прокидався, затуляв вуха.
Він її бив? Ти бачив це? Так. Дитина бачила знущання над мамою. Для мене це просто, знаєш, от мурашки зараз по шкірі. Це шок. Він зараз до вас приходить? Коля приїжджає, щоб забрати Давида. Тиждень у Колі, тиждень у нас. Дуже багато питань є до Каті. Давайте підемо і поспілкуємося з нею. Згодна. Я побачила, що Тимофій дуже травмована дитина. Перша історія психологічна – те, що батько його покинув, і він це розуміє. Друге, що з'явився начебто новий батько, і знову його починають ображати, бити. І третє, ще війна. Вражені розповіддю хлопчика, матусі йдуть за роз'ясненнями до Каті. Катю, ну чесно кажучи, після спілкування зі твоїм старшим Тимофійчиком, синочком, у нас ну, просто шок. В школі він соромиться того, що в нього немає батька. Чому він не спілкується? У їхнього батька немає ніякого бажання з ними спілкуватися. Йому просто наплювати на мене. Як ви познайомилися? Мені було 20 років, а він мене старше на 15 років. У нього, коли ми познайомились, було дві точки з мобільними аксесуарами. Я робила в торговому центрі, і він зайшов до мене в магазин. Я була дуже змерзла, він, це перша зустріч наша, дав мені курточку. І коли я прийшла додому, я проснулась з його запахом, з його парфумом. Я просто лежала і улибалась. Я зрозуміла, що я влюбилась. Запах парфумів і вибір свого чоловіка на все життя, ну це якось не клеїться. Буквально через днів 5 знайомства він каже, давай жити разом. Для мене це був шок. Я сказала, ні, поки не познайомишся з батьками, я не хочу батьків обманювати. На що він мені зразу відповів, так поїхали зараз в Кривий Ріг. Я родом з Кривого Рогу, батьки там живуть. Ми дійсно на другий день поїхали до моїх батьків. Мама злякалася, що він набагато старший. Але коли з ним познайомилась, він їй сподобався. Ми з'їхались на зйомну квартиру, вона дуже проста була. І так ми прожили десь півтори-два місяці. І він мене завжди запитував, тебе не соромить, що така квартира, ти тут живеш? Кажу, ні, тут тепло, класно, тому що я жила, знімала квартиру, і там було дуже холодно. Я була щаслива. Через два місяці він каже, в мене є для тебе сюрприз. Ми приїхали в дуже елітний ЖК, піднялись на поверх і відкрив двері, сказав, що це наша квартира. Там була дуже гарна квартира. Він мені потім зізнався, що це була провірка, тому що у нього жінки бачили в нього тільки там гроші або зразу тікали від нього, як попадали на цю зйомну квартиру. Це взагалі неповага до людини. Це як це? Ти мене перевіряв. А в лікаря ти її перевіряв? Після 9 місяців знайомства у нас вже було весілля. Дуже гарне весілля зіграли. Він зробив мені подарунок, який я мріяла. Я мріяла попасти на Мальдіви. У нас була ідеальна сім'я, у нас діти плановані. Скандалів, щось такого взагалі не було. Казка тривала до того моменту, поки не народилась друга дитина. Він йшов на роботу і він мені залишав 200 гривень. Я купила там дітям памперси, все таке, і зробила пюрешку з капустою. Так було два дня. Він каже, а де м'ясо? Я кажу, а вибач, а за що я його куплю? Купи памперси поштучно, купи м'ясо. Так 200 гривень, все. При цьому ми їхали там в якийсь бутік, мені три пари шанелі купили за 15-20 тисяч гривень. І потім місяць він виносить мені мозок. Купили, навіщо, потратили, при тому, що я не просила. А ініціатором цих покупок був він? Так. Він був дуже жадібний і зажимав гроші на саме необхідне. А коштовні брендові речі мені купував для того, щоб показати своїм друзям свій високий статус. В її родині було диктаторське відношення і повна зневага жінки. Мені не можна було вдягати каблуки. Я один раз спробувала накрасити червоні губи, ну я пішла вмиватися. Це було на кого ти похожа, ти обіцяна і так далі. Він дуже самооцінку мою занизив, дуже. Це явні ознаки якогось психічного розладу у людини. Ти ж не могла цього не помічати. Я його любила. Зі слів Катерини, мені зрозуміло, що жінка потрапила на деструктивного, невпевненого у собі аб'юзера.
зазвичай такі тиранічні особистості на початку стосунків показують себе з кращого боку та прикриваються добрими намірами, як, наприклад, перевірка почуттів на орендованій квартирі. Коли партнер уже закоханий в аб'юзера, той починає показувати справжнє обличчя. Наприклад, маніпулює грошима, цькує за зовнішність, ревнує та здійснює інше емоційне чи фізичне насилля. Усе це допомагає агресору зламати жертву, встановити над нею контроль і таким чином відчути свою значущість. Поки друзі всі спілкуються, апетитно вже готується. Апетитна ап і готово. Останньою краплею стало те, що він зраджує. У нас є ще одна квартира маленька, і в один день він сказав, що поїхав на роботу. Я перечекала годину, сіла в машину, приїхала на квартиру і побачила там автомобіль. Підслухаю під дверю, там музика, жіночий голос. Я стукала, звала, мені ніхто не відкривав. І він набрав кума свого, він швидше приїхав. Вони мене заламали, кинули на кровать, закрили двері, і я лише побачила, як вибігала Фінк. Тоді було дуже боляче. Ми з ним вінчались, і я ніколи не могла повірити, що в мене буде так. Я мріяла, що це раз і назавжди, як у моїх батьків. А зраду я не можу виправдати. Якщо тебе людина в чомусь не влаштовує, то треба міняти цю людину. Я попросила його, будь ласка, поживи окремо. Він жив на цій маленькій квартирі. Він приїжджав, перших там два дні він просив пробачення. Все одно відчували, що це не припиняється. І я ставила диктофони в цю квартиру. Він приходив, падав на коліна, і через годину він їхав до... Я дуже почула жахливі речі і про себе, і про дітей. Куди вона дінеться, нічого перебіситься, і кому вона надасть з двома дітьми. Він далі продовжував зради. Але це була не одна, їх було п'ятеро. Для чого шукати все нові і нові докази того, де тобі боляче? Садомазохізм. Жертва, і їй це подобалось. Я все ж таки доведу, що він ще більше мене зневажає. Те, що Катерина так фанатично шукала нові докази зрад, може свідчити про невротичний стан. Адже в її світогляді ніколи не було таких ситуацій, і підсвідомість жінки, ймовірно, шукала відповідь, з чим вона стикнулась та що з цим робити. У таких випадках дуже важлива психотерапія. Він моїй мамі сказав, а що вона хоче? Любий чоловік зраджує, хай собі мовчки сидить в углу, гризе нігті, я ще очередну шубу куплю. Після цього я зібрала з великої квартири речі та переїхала на ту маленьку з дітьми. Поміняла ключ, коли він прийшов і не відкрив. Катя, а для чого ти з дітьми переїжджала з великої квартири до маленької? Він би не дав мені там жити. Я зняла диктофони і почула, що він набирає адвоката. І каже, я її повністю роздягну і поїде вона з дітьми в Кривий Ріг. Під час шлюбу дуже багато придбали, а я ще вспів двох дітей народити. Я ненавиділа його. Ну при чому тут діти, коли ми ж їх оба хотіли? Як батько може таке сказати? Коли це все почалося, він весь бізнес переписав, все майно на свою першу жінку, щоб в суді і в витягах нічого на ньому не було. Я подала на аліменти, і до суду він прийшов бомжом. І аліменти мені присудили по 1500 гривень на кожну дитину. А скажи, ти була від нього фінансово залежна, чи у тебе був свій якийсь дохід? Я залишилась без нічого. Він машину мені подарував, а коли це все сталося, була фраза, що в якого вона забирає мою машину. У нього були умови такі: я буду допомагати твоїм дітям, якщо ти віддаш квартиру або машину.
Що за маніпуляція дітьми? Я не розумію цього. Я не віддала ні маленьку квартиру, в котрій ми жили, ні машину. А я почала прибирати квартири, поки там діти в садочку. Хоч би щось там купити, хліба, хоч би чимось накормити дітям. Дивлячись на Катю, я би ніколи в житті не подумала, що ця дівчинка миє чиїсь квартири. Те, що вона працювала, вона молодець. В ній видно ті риси, що вона не буде сидіти на шиї у когось. Одного разу дитина дуже захворіла, старша, і в неї дуже піднялася температура, я не могла збити її аж до судоргів. Я набрала ж його, звичайно, попросила допоможи. Що він сказав, ну, віддаш квартиру машині, тоді я куплю таблетки. Він така сволота, як можна власним дітям відмовити в грошах на ліки? І чому вона його не позбавила батьківських прав? Наша ця людина залишається в житті дітей як батько. А далі я так не могла жити. І я продала Porsche Cayenne за 90 тисяч доларів і відкрила свій бізнес. Точка з мобільними аксесуарами. Я дуже добре розбиралась в цій справі, бо допомагала в бізнесі своєму чоловіку. Навіть відкривала йому нові точки з продажу мобільних аксесуарів. Моя перша точка була в тому ж торговому центрі, що й мого колишнього чоловіка. І коли перший день я відробила, я зрозуміла, що в мене все вийшло. Це викликає величезну повагу. Вона взяла відповідальність на себе, нарешті розгледіла свій потенціал. Катюша, як на дітях це відобразилося? Дамірчику було піврочку, він був маленький, а Тімоші було 3 роки. Для Тіми це було дуже важко, тому що він дуже любить папу. Були моменти, коли він відкривав вікно і кричав «папа». Я це згадую, це дуже боляче. Це були якісь істерики, крики, агресія. Міг просто підійти і кулаками бити, розбивати. Я к психологу водила. Він це пам'ятає. І зараз він сумує за ним дуже сильно. Ти пробувала налагодити хоча б стосунки дружні з чоловіком? Я так по-доброму я підходила. Я спеціально приїжджала з дітьми в торговий центр, щоб він їх побачив. Це було так, знаєте, він забіг. Конфету можна йому дати? Як чужій дитині, так? Да? Зовсім чужій. Я ненавиджу його тільки за це. Не за зраду, не за це все забулося, і слава Богу. Я не розумію, як можна свою дитину з днем народження мене поздравити. Їй образливо за дітей, але їй байдуже на себе. Скажи, будь ласка, Тимофій сказав, що в твого меншенького синочка Давіда інший тато. Коли в твоєму житті з'явився Коля? Коли я розлучилася з першим чоловіком, мені було 25 років. В 28 я познайомилася з другим чоловіком. Йому було 43. Я була на роботі в торговому центрі. Він просто підійшов познайомитись, на другий день він вже прийшов з квітами. І коли він мені дарував ті квіти, в нього тряслись руки. Це було дуже мило. Він так ніжно говорив, я дітей всиновлю, я дітям дам все, вони мої рідні будуть. Мені дуже сподобалось, тому що перший чоловік казав, що я нікому не потрібна з 2 дітьми. Мене це дуже зацепило і в мене засіло в голові. І буквально там через неділі-дві він переїхав до мене додому. Якесь дежавю. Знову чоловік старший на 15 років, знову знайомство в торговому центрі, знову починають одразу жити. Катя вже танцює на граблях. Ми купляємо дім, взяли його в кредит. Він дав половину, перший внесок і я. Це так. У Колі теж був власний бізнес, це продуктовий магазин. Ще до того, як я вийшла за нього заміж, він підняв на мене руку. Як вона могла далі вийти за нього заміж? Народити ще одну дитину. Це не любов до себе. Я не розумію жінок, які знецінюють себе. Чому ти погодилась на шлюб? Він падав на коліна, плакав. Він сказав, я дуже тебе люблю, я ніколи в житті не підніму руку. Я дуже вірила в ці слова, що він казав. Мені здавалося, що вони були щирі. Коли я вже вийшла заміж, він мені з самого початку теж зраджував. У нього там колишня дівчина була, і він з нею переписувався, як вони друг друга люблять. Я хотіла розлучатись, але я завагітніла. І так як тут строївся дом, я з ними залишалась. Який нафік будинок? У вас сім'ї немає. Коли я завагітніла, побої продовжувалися, тільки вже більш
сильній формі. Вже не було такого, що він падав на коліна, просив пробачення. Це вже було нормою. Ми поїхали в мисливський будиночок, де можна відпочивати, там поруч річка. Дітки теж були з нами. Його дитина була старша від першого шлюбу. Я робила салат з огірків і кажу: «О, дякую, що ти великі огірки купив, я люблю їх різати на салат». Він каже: «А, ти великих любиш? Да? Тобі великі подобаються?» І просто на цій почві почався треш. Він мене просто бив по голові, я головою вибила шкаф. У мене пішла кров, і він мене вилокав за волоси на асфальт, і ну, я була така майже непритомна. Тобто я чула, але вже нічого не могла зробити, не встати. І він взяв ружьо, зарядив його і націлив на мене. Якщо не його би донька, я не знаю, чим би це закінчилось. Вона кинулась на мене і почала звати сусідів. В цей час ти була вагітна? Так, я була вагітна. Це просто жах. Ну, тут я не можу навіть коментувати це. Що ще він мав зробити тобі, щоб ти його покинула? Чому ти терпіла? Де твій інстинкт самозбереження? Я кожен день все, я розвожусь. Но в мене є подружка, котра каже: «Ні, дорога, це твій дім, ти платиш за нього кредит, ти доб'єшся того, що ти будеш жити в домі, потім розлучишся». Нехай, я розумію, що це було заради будинку, щоб його відняти. Але ти могла дочекатися кінця будівництва, жити окремо, на квартирі десь, чи в своїй квартирі з дітьми? Це було неможливо. Якщо б я звідси пішла, я б сюди більше не повернулася. Мені треба було ще потерпіти 3 місяці. Така залежність від цього будинку, я не розумію. Але твої старші діти чули і боялися, тобто тут, в цьому будинку. Так. Він чув і закривав вуха, щоб він не чути. Він не тільки закривав вуха, ви розумієте, ми спимо всі, Коля приходить, і я просипаюся від того, що він мене душить, дає телефон. І дитина просипається, Тимофій, він біжить, ззаді я накриваю Колю, він трогає маму, на що він отак розвертається, дитина полетіла в стінку. У Каті відсутній не лише інстинкт самозбереження, а й якийсь материнський інстинкт. Тому що, бачучи, що дітей якийсь чужий мужик б'є, ну забереш ти дітей з того будинку. Він перетворився в звіра, коли вип'є. І не треба було причини. Якщо я знаю, що він там з друзями в ванні, я просто збираю речі в чемоданчик тривожно, взяла дітей, сіла машинами і поїхала в отель. Були канікули, діти старші були у бабусі. А Давіду було 7 місяців, і ми сиділи на кухні і розмовляли, що ми будемо розлучатися. Ти розумієш, що це від цього страждають мої діти, і Давід теж. Ну тоді каже: «Збирай свої шмотки і йди сюди, тут тебе держ». Кажу: «Дорогий, бачиш, що це купила і зробила я». Він такий: «Добре, я уйду, але дитина буде жити зі мною». На що я показала негарний жест. І він розвертається, у нього стакан, і він розбив стакан об моє лице. Не знаю, як я від нього втекла, я просто забор був закритий, я з розгону босиком в піжамі його перепригнула, побігла на заправку, щоб набрати когось. Я забула номера навіть матері. Мені визвали скору і відвезли мене зашивати. У мене на лиці 7 швів. Без косметики, дуже гарно видно. Чому ти намагалась подзвонити мамі, але не в поліцію? Він бувший поліцейський в Бучі. Мої попитки 10 разів визивати поліцію. Знаєте, чим закінчилось? Під'їжджає поліція, він з ними здоровається, вони садяться і уїжджають. Всі мої зняті побої, всі вони десь пропали безвісти, їх нема. Він знав, що йому за це нічого не буде. Він безнаказаний. А тоді мені зашили лице, я повернулася, це був вже ранок. Я заходжу додому, сидить його мама, сидить поліція, і він пише на мене заяву, що я гуляла всю ніч і кинула дитину саму вдома. Я стою вся в крові із зашитим лицем, і я говорю: «Як? Що?» І його мати сидить і каже: «Коли мене чоловік бив, так я бігла з дітьми з дому, а вона залишила». Другий чоловік був свідком того, як його батько бив його мати. Для нього це норма. Давіду виповнилось рік, і я подала на розлучення. Нас розлучили.
Він хотів половину цього дому. Ну, коли почалась війна, і коли ми повернулися вже до Гостомеля, і він побачив, в якому стані цей будинок, посміявся і каже: «Я дарю тобі цю половину». А скажи, будь ласка, як так вийшло, що нам твій син сказав, що ваша спільна дитина проживає по черзі, то з тобою, то з ним? Так, не дивлячи на наші стосунки, котрі були жахливі, він самий найкращий на світі батько. Я не можу в це повірити. Він ні в чому йому не відмовляє. У нього теж няня також працює. Якщо я попрошу щось купити дитині, от всі в минуту робиться. Я навіть, чесно скажу, я прощаю Колю, дякую йому за те, що він такий батько своїй дитині. Я більш ненавиджу першого чоловіка за те, що йому все одно на дитину. Я думаю, що ця людина злочинець. Ця людина небезпечна для суспільства. Свою дитину я би такому чоловіку не віддала. Так, дім шикарний, але почуття дітей, вони безцінні. Це лишиться з ними на все життя, це травма. Мені прийшлось перейти через цей ад, щоб не подарувати якомусь козлу, дом. А в першу чергу треба захищати своїх дітей, а не продовжувати бути учасником бойовика. А от Ніна заради інтересів доньки навіть пожертвувала особистим життям. Стосунки почалися 1.5 роки тому, але нещодавно я прийняла для себе рішення не продовжувати ці стосунки. І про це у наступній програмі. Мені неприємно ділитись кимось, мамо. Мені хотілося, щоб ми були вдвох, і я їй про це так і казала. Мама – це її власність, а Ніна пляше. А Катя тим часом запрошує матусь до столу. Я приготувала для вас вечерю. Це салат «Цезарь» з куркою та беконом, фарширований авокадо з креветкою і красною рибою, устриці і запеченою червона форель. Прошу, дівчата, пригощайтесь. Завдяки Каті я перший раз скуштувала устриці. Мені вони дуже сподобалися. У твоїй розповіді я почула таку фразу, що я намагалася постійно створити сім'ю, так як у моїх батьків. А як було у твоїх батьків? У мене дуже чудові батьки, вони все життя разом. Я ніколи в житті, ні в дитинстві, не чула ні крику, ні сварок. Чому, маючи такий прекрасний приклад для наслідування, в тебе склалося інакше? Я думала, що перший мій чоловік – це на все життя, що це назавжди. Але він просто розтоптав мою самооцінку. І я повірила, що нікому не потрібно з двома дітьми. Часто жертвами аб'юзу стають люди з неповних або неблагополучних родин, які не бачили приклад здорових подружніх стосунків. У Катерини ж ситуація протилежна. Вона виросла в любові та, схоже, не розуміла, хто такий аб'юзер, як його розпізнати і як закінчувати нездорові стосунки. Натомість вона старанно рятувала свій шлюб, а перший чоловік цим охоче маніпулював. І це не дивно, адже агресивні маніпулятори сприймають гарне виховання за слабкість і керованість. І тиснуть на жертву, поки її не зламають. Аби подолати наслідки такої глибокої травми, потрібна тривала робота з психотерапевтом. Поспілкувавшись з твоїми дітьми, особливо зі старшим сином, жаль, біль за дитину. Він це бачив, він це переживав. І, на жаль, ти самостійно допустила, щоб ваші діти були свідками цього, та, і учасниками. Дитина дуже замкнута в собі, дитина проживає всередині цю біль. Я не розумію, чому мої діти здалися їм нещасними. Такі всі розумні. Своя біль не така страшна. Страшніше бачити, як твою рідну матір вбивають на твоїх очах. Я як ніхто розумію цю дитину. Це на все життя. Дивлюсь на тебе, просто красуня, бізнес-леді, з досягненнями, з результатами. І з іншого боку, це зовсім знецінена, нещасна людина. В неї синдром жертви. Їй подобається бути нещасною, щоб всі навколо казали: «Ай-я-я, який козел, а ти така гарна». Переживши все, що я пережила, мені дуже складно повірити. Повірити взагалі в якісь нормальні, здорові стосунки. Для мене чоловіки, на даний момент, я теж не знаю, навіщо вони.
спробую змінити пріоритети в своєму житті. Можливо, якісь фінансові все ж таки трошки відкласти на задній план. Наче той будинок, при цьому мати глибоко нещасних дітей, поранену ту душу, яку лікувати, потім і лікувати. Я буду все виправляти, щоб мої діти були щасливі, прищасливі. У Каті все є. Успішний бізнес, великий класний будинок, дуже гарна зовнішність, троє чудових дітей, але щастя там немає. Можливо, у Дмитра Карпачова знайдуться рецепти щастя для Каті. Добрий день. Вітаю. У мене є до вас питання. Мій чоловік перший взагалі в житті дітей не грає ролі. Моя старша дитина дуже сильно до нього прив'язана, і вона дуже бажає з ним спілкуватися. Як мені дитині пояснити, що тата нема цього бажання? На жаль, це складна ситуація, перш за все, для вашої дитини. І єдине, що ви тут зможете зробити, це пояснити, як все відбувається. Просто так і сказати, що тато не хоче спілкуватися? Ні. Він зараз зайнятий чимось іншим. І навести декілька прикладів. От в тебе ж теж інколи немає бажання спілкуватися з кимось зі своїх друзів. Бо ти зараз там граєшся в свою улюблену гру. Це боляче таке казати. Боляче – це сказати, ти татові не потрібен, для нього робота дорожча, ніж ти. А пояснити, що тато зараз зайнятий – це неприємно. Але принаймні це дасть дитині розуміння того, а що взагалі відбувається. А якщо він просить, там, чому мені тато не дзвонить? Я не знаю, чому він тобі не дзвонить. Мабуть, він зайнятий. Угу. Це ж правда? Чому він не дзвонить? Бо зайнятий. Правда, правда. Тут треба зрозуміти, що так чи інакше цей епізод із життя вашого сина, він для нього є травмуючим. Дуже. Але все, що ви можете зробити, це мінімізувати цю травму, хоча б зараз. Потім він згодом звернеться до психолога і пропрацює цю ситуацію. А можливо, згодом його тато щось там переосмислить. І в 14 років з'явиться в його житті, і вони стануть найкращими друзями. Це ж теж може бути. Я знаю, що ви в це не вірите, але ви б хотіли, аби так сталося? Так. А ви вважаєте, що люди в дорослому віці, вони можуть змінюватися? Ви ж змінилися. Так. Так чому не можуть? Ви ж були жінкою, яка не могла про себе подбати, але ж потім ви ж продали авто, зробили бізнес. А могли б сидіти з думками, а люди не міняються, то що робити? От я вам так скажу, краще, аби він не бачився з дитиною, ніж бачився через примус. Я з вами згодна повністю. Тому маємо, що маємо. Я зрозуміла. Дякую. Ще є друге питання про другого чоловіка. Є такі випадки, коли люди кажуть, Боже, як ти цьому тирану даєш свою дитину? Дуже тяжко в це повірити. Він відносився до мене до вагітності дуже жорстоко. А коли народилась дитина, він дуже любить, він все віддає. Оскільки я не бачив батька вашої молодшої дитини, я навряд чи можу прокоментувати, чи варто вам боятися того, що він щось зробить, чи ні. Але я можу прокоментувати ситуацію взагалі, а ви вже якось з того зробите свої висновки. По-перше, це нормально, коли ми до різних людей ставимося по-різному. Так трапилося, що до вас він ставився не дуже добре. Чи означає це, що він так ставився до своєї матері, наприклад? Чи має ставитись до свого сина? Зовсім ні. От тут є ще один момент, на який хочу звернути вашу увагу. Ми проявляємо агресію тоді, коли нас щось не влаштовує. Тобто для того, аби батько вашої молодшої дитини проявив на неї агресію, ситуація має його не влаштовувати. Але навіщо йому проявляти агресію, якщо він взагалі може припинити своє спілкування з дитиною? Він же може не брати його на цілий тиждень. Він же може вчинити так, як зробив батько ваших старших дітей. Сказати, слухай, все, забирай, не хочу. Виросте, потім поспілкуємося. Може так сказати? Може. Може. Не говорить? Ні. Говорить, що якщо ти мені не будеш давати, я буду через суд, що була неділя через неділю. Я кажу, навіщо? Я бачу, як ти любиш, як дитина його любить. Ну, от і все. Тож, поки немає прецедентів, я гадаю, що нічого тут поганого немає. Дякую вам велике. До побачення. До побачення. А як оцінять сильну та незалежну маму її суперниці?
За хазяйновитість я ставлю Каті 7. Вона приготувала смачну вечерю. Ця вечеря була красиво оформлена. В неї чистий будинок. Але в більшій мірі їй допомагають в цьому. За виховання дітей Каті я ставлю 3 бали. Вона допустила стресові ситуації в своїй родині, із-за чого страждають діти. За самореалізацію я ставлю Каті 8 балів, тому що Катя молодець, а вона успішна. Але не можна давати собі такі величезні навантаження. А в наступному випуску Ніна поділиться, як вона виконує всі капризи доньки. Купую їй все, що вона забажає. Balenciaga, Gucci, Valentino. Це окуляри Valentino. 800 євро. Їй 13 років. З 4 років вона співає. Куплена пісня не одна, і кожна пісня до 3000 доларів. Купляють за такі гроші суперзірки. Вона вчиться в приватній школі. Більше, ніж 200 тисяч гривень. Мажорність вже сформована. Але чого не вистачає дівчинці, яка має все і навіть більше? Я їй казала: Аня, ми в центрі Стамбулу, пішли гуляти. Ні, я не хочу. Аня, ми в Дубаї. Іди на пляж. Ні, я не хочу. Та інша дитина тільки б зраділа від такого розкішного життя, а ця впала в депресію. Анюта почала втрачати свідомість все частіше і частіше. Чи це може призвести до якихось поганих наслідків? Може.